Володимир Демчишин запевнив, що заборгованість із заробітної плати шахтарям буде погашена в лютому-березні. Знову ж таки, треба розуміти, за який період збирається погашати. З іншого боку, дійсно, у цьому році заклали, ну, у цьому році, як і в минулому році, були закладені гроші на виплату заробітних плат. Чому не було виплачено у минулому році, чи за які, ну, яким чином збирається виплачувати в цьому, не дуже зрозуміло. Тут факт є факт, що дійсно ці гроші закладені, якщо вони закладені, відповідно, вони можуть бути витрачені на заробітні платні. Але знову ж таки, інтенсивність виплати шахтарям їх коштів буде прямо пропорційно залежати від кількості доріг, які вони заблокують.